Вітаю вас, шановні глядачі. В горі Острів. Продовжуємо далі розбудовувати своє поселення. В другій серії ви просто зробили неймовірну активність під відео. Дивіться, скільки ви вподобайок поставили. Ви просто якісь шалені рекорди ставите на моєму каналі. А коментів скільки написали. Дивіться, це все ваші коменти. Дякую вам величезне. Що ж, поїхали далі розвивати своє поселення. Що у нас сьогодні буде? У нас сьогодні буде кров і м'язи нашого поселення. Без чого майже існувати поселення не може. Хто це може мені відповісти? Поставте на паузу і скажіть мені в коментах. Ну що, здогадались, хто це? Ні? Не здогадались? Я думаю, декілька людей все ж таки написали і знають, хто це. Це різнороби. Де їх подивитися? Дивіться. Зараз я подивлюсь, скільки в мене різноробів є. У мене наразі різноробів 1. Звідки вони беруться? Різнороби – це люди, котрі ніде не працюють. Тобто, якщо навести ось на поселення і, бачите, там написано «шукають роботу». Якраз оце і є різнороб. Можна їм встановлювати платню і таким чином, щоб різнороби в першу чергу там приносили ось сюди ресурси або до коваля ресурси. Це перший шлях. Тобто зробити якомога більше, щоб було людей, котрі шукають роботу, і вони будуть різноробами, будуть виконувати роботу. Але є ще інший шлях. Інший шлях полягає в тому, що ми його будемо зараз і використовувати. Якщо зайти в транспортування, у нас є така гарна будівля, тачкарня називається. Дозволяє переміщувати ресурси 5 тачками, але там крім тачок ще знаходяться люди, котрі це виконують. І це, можна сказати, і є різнороби. Там ще є налаштування, котре можна зробити, щоб тільки вони ресурси доставляли на певні підприємства, такі як критичні якісь підприємства, котрі повинні постійно працювати, і щоб робітник туди звідти не йшов, і зразу до нього різнороб привіз всі ресурси, щоб він працював далі. Тобто я хочу зробити отак, ефективне поселення. Дивіться, ми відбудуємо цю тачкарню і ми відбудуємо ще торгівельний склад. Тобто ми, крім кров і м'язів поселенню, зробимо і ще торгівельний невеличкий такий прибуток. Тачкарню я поставлю за міською радою. Там нічого не ставилося, хатки не будувалися, тобто тут неровна поверхність, а ось бачиш, якраз тачкарня може і стати. Все, запланували. Тепер дивіться, що мені потрібно. Мені потрібно, щоб відбудувалися ось ці всі хатки. Скільки їх? 1, 2, 3 хатки. Далі ми налаштовуємо, щоб все це працювало добре і рухаємося, щоб у нас ніколи не закінчувалися ресурси на будівництво. Невелике доповнення по різноробам тачкарям. Вони не можуть допомагати фермерам збирати врожай. Тобто вони націлені на те, щоб забрати звідти врожай, кудись перевезти або забезпечити корм для волів, але є дещо, що можна зробити, щоб вони все ж таки працювали і допомагали на фермі, коли у нас йде сезон збору врожаю. Як це можна зробити? Сезонним керуванням, хлопці. Тобто, їх там 5 знаходиться. Диви, яка ідея, що можна буде зробити? Ну це коли ми вже будемо фермою займатися, і тоді я втілю все це, що зараз в мене є на увазі. Ставимо поруч 4 тачкарні, тобто в кожній тачкарні по 5 людей, якщо я вірно пам'ятаю, скільки там потрібно різноробів. Кількість різноробів 20. І коли сезон збору врожаю, ми кажемо, щоб вони звільнялися, і перше місце, куди вони підуть, куди? Звісно, на ферму. І там вони на фермі будуть суперефективно допомагати збирати врожай. Зібрали врожай і потім пішли знову до себе працювати в тачкарню. І швиденько перевезли врожай з ферми до місця, де воно зберігається. Тому можна їх ще й так налаштувати, і вони будуть суперефективно працювати. Супер-ефективно. Там ще в нас є ті, хто рибалки, їх можна ще буде застосувати. Ну, то вже таке буде. Там ще й діти, до речі, є. Це нова механіка, яких можна використовувати, щоб вони збирали врожай на фермі. Прискіпливо потім подивимось на фермі все, що можна використати, і задіємо всі свої знання, щоб вона працювала суперефективно на великій кількості полів. Чому би і ні. А зараз ми подивимось, як відбудуються 2 хатки теслярів
І потім налаштуємо теслярню, щоб вона добре працювала. Наглядати за тим, як вони тут будують будівлі, можна просто нескінченно. Давайте я вам трохи приближу. О, молодці. Зараз дах відбудують, напевно буде все добре. Так. Все, так, пішли відбудовувати. І поїхали зразу другу будівлю відбудовувати, нашу хатиночку. До речі, я зробив так, що в ці дві хатинки родини не зразу приїдуть, а коли ми тільки встановимо, що робочі місця потрібні, тоді зразу приїдуть родини. Молодці, впорались швидко. Добре, хатки відбудувалися. Тепер давайте налаштуємо, щоб сюди прийшли родини. Так, зараз я швидкість 1 ввімкну. Слухайте, я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу зараз змінити чергу. Я не хочу, щоб зараз будувалась ось ця хата. Мені потрібно, щоб відбудувався склад. Ні, не цей. Ось цей, давай. Ось цей склад будуйся. Після цього складу, щоб будувалася тачкарня. Добре. І тепер пішли налаштовувати. Так, вмикаю швидкість. Тут, що в нас? У нас 3 працівники, нам потрібно 2 забрати. Але якщо зараз пройдуть родини і там будуть дорослі діти, то вони можуть працевлаштуватися. Тому прибираємо. Зараз подивимося, наскільки нам пощастить. Я ось тут, до речі, подивився. Ось, бачите, тут родина Онесенків і Сергій 30 років. Світлодар 25 років, і Олеся, вона на це не працевлаштована 21 рік, тому може пощастить, і також саме якась прибуде у нас родина. Так, там ми зробили, тепер давай робимо, щоб в міській раді, ось тут, в будівельниках ті хлопці у нас працювали. Все, пришвидшуємо швидкість, і зараз трохи почекаємо. Що ви, вірно? Все ж будуєте, що я запланував? Так, все вірно, вони тут будують. Ви перейшли? Щось вони дуже довго йдуть, триває пошук. Ага, все, прийшли. Довго йшли і прийшли на робоче місце будівельників. Тепер у нас виходить скільки будівельників? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 будівельників. Тепер тесляр. 1, 2. Оці 2 хатинки до тесляра. Я все думаю, третє робоче місце тесляру робити чи ні. Просто коли не дуже багато тачок, вони просто там сидять, нічого не роблять. Напевно, зробимо, щоб тільки 2 працювало, а якщо буде велетенське навантаження, зробимо, щоб було більше працівників. Так, добре, там зробили. Тепер, давай, швиденько подивимося, як відбудується оцей склад. І тоді будемо вирішувати, що робити нам далі. В цьому складі будуть зберігатися вугілля, дрова і залізо. Дрова я буду зберігати, щоб їх використовували вуглярки. Вуглярки будуть робити вугілля і, звісно, зберігати тут. Налаштовуємо цей склад, як заплановано. Так, відкрити. Далі. Заповнити список ресурсів автоматично. А давай спробуємо, що він запропонує. А він нам пропонує залізо, котре ми хочемо, дрова. Так, деревина не потрібно, прибираємо. Солома потрібна, але не тут. Я хочу, щоб там ще один склад був біля покрівельної, щоб воно там зберігалося. Тому прибираємо. Так, тепер ставимо, щоб тут було вугілля. Все вірно, залізо, дрова, вугілля. Ну і все. Ставимо 2500. 2500. Ось так. Можна дрова поставити, щоб було трохи більше. Так, а тут ставимо, напевно, 5000 дрів, щоб з них зразу використовувалось вугілля. Який сенс цього складу? Я розумію, що поруч стоїть лісопильня. І міськість дрів тут становить 10 тисяч. Я розумію, що поруч стоїть вуглярка. І міськість може бути тут вугілля від 9 до 8 тисяч. Тобто 2 вуглярки, тут зберігання майже до 20 тисяч вугілля. Мені потрібен цей склад, щоб він міг транспортувати ось ці всі ресурси в інший склад. Тобто залізо приходило сюди з якогось іншого складу, а ось ці дрова і вугілля віддавалися кудись в інше місце. Дрова можна віддати селянам, вони будуть обігріватися взимку ним, а вугілля можна віддати на якесь підприємство, ну те ж саме коваля. Ось така у мене задумка. Тепер поїхали далі. Так, тут ми налаштували, все зробили. Працівники мені потрібні, що у мене з працівниками?
Наразі в мене ще ніхто не прибув. Слухайте, треба чекати, поки родини прибудуть цей. Давай зараз подивимось, поки вони відбудують тачкарню. Може зараз прибудуть 2 родини. Налаштуємо теслярів і будемо думати, як робочу силу ефективніше тут застосувати. Перше, що мені на думку спадає, як то оптимізувати робочу силу. Слухайте, пам'ятаєте ту родину, у котрої 3 дитини вже дорослі? Там 2 хлопці, унесенки вони, так. Можна ж зробити так, щоб вони всією родиною працювали у ковалів. Це буде набагато ефективніше. О, призупинилось будівництво. Недостатньо деревини. Це проблема, треба буде зараз вирішити. Зараз зробимо. Давайте спочатку подивимося, що там з виробництвом дрів. Я не зрозумів, чому зупинилося. Так, дрова, деревина. 10 тисяч. Так, немає деревина у лісопильні. Тобто, виходить, ці 2 працівники, вони не встигають виконувати свою роботу. Ага. Треба збільшити. Або виробити ось тут поруч. Добре, що за родини приїхали до нас? Давай дивитися. Родина, 9 років, Василь, а ось тут? Ось тут уже родина пасічників. 3 дитини, але бач, вони не дорослі. Ну, добре. Що ми можемо в цьому разі зробити? Так, я зараз подивлюсь, щоб вони... 100%. Тобто вони теслярі. І вони вже забрали деревини. Вони ще деревину забирають для лагодження і металевої частини. Давай те, що я хотів, зразу по оптимізації задумку свою. Тобто, щоб тато Марко працював на коваля, і, звісно, його син Сергій і Світлодар теж працювали у ковалів. До речі, де вони зараз працюють? Так, особовий журнал. Будівництво написано. А другий де працює? Де другий працює? Світлодар. Особовий журнал. Теж будівництво. Тобто вони вдвох працюють на будівництві. Давайте їх звідти приберемо. Так. Світлодар. Ось він. Онисенко і Сергій. Онисенко. Все, прибрали. Тепер йдемо до коваля. Оцього Устим Бойків. Прибираємо. Ставимо його, щоб він працював будівельником. А тут відкриваємо 2 робочих місця. Зараз подивимось, прийдуть. Механіка гри така, що найближче робоче місце, яке знаходиться біля хати, туди і йдуть працювати. А ну давай дивитися. Ну що, ви підете до тата працювати чи ні? Щось поки не зрозуміло. О, все, прийшли. Тобто тут тепер працює ціла родина, дивіться, працівники. Тато, Сергій і 2, можна сказати, сина працюють. Добре, це ми зробили. Тут в сільській раді той прийшов, ще не прийшов працювати. Що у нас виходить? У нас немає чоловіків. Погано. Відбудовується ось там хата, я бачу. Нехай відбудовується. Будуть працювати на цьому, на покрівельній. Збирати там все. Так, давай, напевно, заплануємо декілька хатин, які будуть стосуватися лісопильні. Щоб вони вже ось тут поруч були і працювали. 2 хати нам потрібно. Без огородини, просте житло. Так, першу хату я поставлю ось тут. Ось такий невеликий простір залишу. Так, і другу хату я поставлю ось тут. Все. Зразу я ставлю, щоб в першу чергу відбудувалися ці 2 хати. Давайте понаглядаємо за ними. І зараз я ще трохи подумаю, що можна такого зробити, чого зараз не вистачає і більш всього потребується. Слухайте, я що думаю, напевно, торгівельний склад треба відбудувати зараз, після усіх 2 хатинок, котрі будуються. Тому цвяхи невпинно йдуть, і не заліза нема,
не залізної руди нема, щоб зробити залізо. Тому треба зараз його відбудувати. Не відволікати, не відтягувати потім, щоб ми вже могли продавати і вугілля, і купувати собі залізо, щоб цвяхідці виробляти, щоб ми не зупинилися. Зупиняємо гру. О, а що в нас тут? О, у родині скінчилася вода. А що з водою? Так, і зразу поставимо тоді торгівельний склад. Так, вода, щось я не бачу. Буряк, гарбуз, горох. Питна вода. Ага, наявне 5, вироблено 6 тисяч, а витрачено 7. Треба ще одну поставити криницю. І проблема буде вирішена. Добре, тоді йдемо вода, криниця, 40 цвяхів. Де б тебе поставити, слухай? Давай я, напевно, тебе поставлю біля ферми. Хоча, якщо я ферму буду переносити або в інше місце, давай поставимо там, де я тебе 100% не буду чіпати. Ось тут. Біля... Оп, де вони? Різноробі тачкарів, і я тебе чіпати 100% не буду. Повернути, поставити. Так, пересовуємо, щоб воно було перше. Вони швиденько цю криницю відбудують. Так, і зразу те, що я хотів. Йдемо. Транспортування, торгівельний склад. А скільки він, до речі, скільки на нього йде цвяхів? Трясця твою. 486 цвяхів, 24 тисяч дошок. Ні, треба відбудовувати. Це зараз закінчиться залізо на виробництво цвяхів і все, і капець, і зупиниться будівництво. Це ще залізо виробляється і металеві частини, а металеві частини в нас йдуть на лагодження цих тачок. Так, треба ставити. Транспортування, торгівельний склад. Давай, напевно, ось тут десь поставлю. Ось так, місце займу. Нехай такі, як вулиці будуть. А ось там, зараз вирівняю. Ну, якось так. Все. Зразу плануємо. Зараз відбудується криниця. А, да, забув. Я забув поставити 2 людей на працевлаштування, лісопильня, 1-2, щоб оці 2 хатки зразу у нас були з родинами. Що з їжею? До речі, я якось будуюсь, вже скоро буде 50 населення. Що з їжею? З їжею все добре, яблука он зіпсувалося, ніхто їх не купив, вони все, згнили. Морква теж згнила, трохи. Капуста теж. І буряк теж згнив. Тобто їжа ще в надлишку. Бачиш? Їжа ще в надлишку. Можна зараз подивитися в коморі. Так, а ну давай глянемо. Ну бачиш, вони повні. Вони все викуповують. І яблука, я так розумію, псуються в першу чергу. Треба одну дівчину задіяти. Давай зробимо так. Так, заповнити ресурси, там нехай мед продають. Заповнити ресурси, там нехай буряк продають. А ось тут, в цій ядці ставимо працівника. Ні, мені потрібно, щоб тут тільки жінки працювали. Так що, давай, найм. Тільки жінки, застосувати скрізь, застосовано до 2 будівель. І все. І жіночка сюди прийде працювати. Гарбуз. 1, 2, 3, скільки тут? 4, 8, 9. 9, а там скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це 9. Це вірно. Тоді можна буде сюди щось інше поставити, щоб воно тут продавалося. Там налаштували. Все зробили, відбудовуємо торгівельний склад. Він дуже зараз необхідний мені. Цікаво, наскільки довго вони будуть цей торгівельний склад будувати. Це зараз грудень, кінець грудня, пішов січень. Так, проблема з водою по поселенню зникла. Бачите, відбудувалась зразу криниця, тобто 2 криниць поки достатньо. Але
На майбутнє все ж таки треба буде 3 відбудувати і буде добре. Після того, як зараз відбудується, напевне, торгівельний склад, заплануємо, щоб 8 тисяч вугілля сюди притягли і зразу його продамо. Ставимо гру на паузу. Давайте, поки я не забув, зразу в торгівельний склад на експорт поставимо вугілля. В кількості скільки? Давайте в кількості 8 тисяч поставили. А що тут ще є? Одноразово? Ні, одноразово не потрібно. Потрібно, щоб постійно було. Далі нам потрібно буде знайти працівників і керівника потрібно буде знайти. Опції найму. Ага. Жінки тут не працюють. Ну, як завжди, звісно. Так, з цим ми проблему вирішили. Тепер я хочу, щоб я дуже сильно накоївся, подивитися, скільки заліза. Ану, ось тут у мене є. Табір. Тут написано 44 заліза залишилось. Мені там писали в коментах, з 2 заліза виробляють 10 цвяхів. А скільки у нас у ковалів? 500 заліза. Тобто, поки що залізо достатньо для того, щоб було на всі свої потреби поки що нормально. Добре. Тепер треба якось запланувати декілька хатин, щоб вони забезпечили тачкарню, по-перше, і, по-друге, забезпечили торгівельний склад. Давайте, напевно, почнемо з тачкарні. Приберемо ось цю криницю. Слухайте, тут би, якби дуже-дуже файно, треба віддекорувати. А давайте почнемо ось з 2 цих хатинок. Зараз віддекоруємо. Якщо тут залишиться місце, перенесемо криницю сюди. Спочатку давайте хати без огороди, парканчиком навколо зробимо. Якось приблизно ось так. І цей паркан приберу. Тут одну лавицю, там другу лавицю. Трохи кущів. Так, там поставлю дерево. Знову навколо обведемо парканом. І лавиці я ставлю максимально. Де можна, щоб вони могли відпочити. Так, я там 2 вішні поставив. Тут теж трохи кущів, тут альтанку поставив. Ось так виглядає те, що я віддекорував. Для тих, хто там не встиг подивитися, що я доробив, давайте трохи ось так вам покажу. Ось тут я так зробив, як 2 родини знаходяться в одній хаті і в другій хаті, і вони поруч живуть, і вони у мене тислярі. Навколо обвів парканом, поставив 2 лавиці, поставив саджанець, я не пам'ятаю, яке там я дерево посадив. Чи вишню, чи щось таке поставив. Далі, ось тут у нас таке велетенське подвір'я у хати, в якої знаходиться альтанка. Теж знаходиться саджанець дерева. Тут теж саджанець дерева. Ось тут, ну, а я там поставив, до речі. Так, є, лавиця там є. І це є також, і дзвіничка є. Тут також само поставив, бачу, навколо парканчик. Ну, дерева потім, коли позростають, буде набагато цікавіше виглядати, а й альтанку, коли відбудують, але наразі хоча б поки так виглядає. Ось, там можна буде ще щось зробити. Дивіться, я поки декорував, в мене така думка була, слухай, а якщо поставити криницю ось тут? Ну, а чому ні? Прям ось тут поставити. Максимально заблизько, щоб вони підходили і використовували її. Тобто вони зразу будуть з хат своїх виходити і використовувати. І ті якраз дістануть. І це якраз прийде. А ось цю криницю у нас будуть використовувати ось ці хатки. Можна буде навіть, слухай. Ну тут, якби ще б трохи розбудуватися, можна було б ту криницю поставити. Там ще є колодязь з каміння, але в мене ще поки каміння немає. Добре, тоді ставимо, диви, в першу чергу нехай буде криниця, потім відбудується альтанка, далі прибираємо криницю тут, і зразу давай заплануємо хати, які будуть у нас знаходитися. О, слухай, а якщо я спробую тебе ось... Серйозно, ти тут ставишся? Та ти що? Та нічого собі. Та давай поставлю. Будеш ти у мене тоді або керівником торгівельного складу, або підеш різноробом, тачкарем. Так. І отак паркан навколо зробимо,
Щоб він був приєднаний або до торгівельного складу, або до цього. А ось тут біля криниці такий невеликий прохід зробимо. Так, одне поставили, там вже вирішимо куди. Ну давай ще раз ось тут хатинку. Ні, я тут не хочу ліпити. Краще щось інше буде, або зовсім нічого не буде, можна буде просто тут дерева поставити. Так, тут є, там поставили. Ну давай ось тут на майбутнє поставимо. Бач, навіть на нерівній поверхності, якщо тут дуже важко будувати, можна знайти місце, де поставити її все ж таки. Ага. Місце зайняте. Десь я тільки що... О! Ось тут місце не зайняте. Давай. Хоча б по одній. Одна піде на цей хата до тачкарів, а друга хата піде на торгівлю. А, тут же керівник ще потрібен. Тобто, хоча б 3 потрібно відбудувати. Давай зразу їх, ні, в чергу трохи пізніше поставимо. 1. Ось тут можна місце зробити, поставити одненько. Давай, напевно, так і зробимо. Ось тут. І всі швиденько їх відбудуємо. Не будемо так чекати, поки нам відбудується. Тільки ти у нас будеш в цей бік виходити. Така вулиця в тебе буде. Так, все. Є. Тепер давайте в чергу поставимо, щоб вони відбудувалися після альтанки. Альтанку, а воно там швидко будується. Все, тепер зараз воно швиденько відбудується. Що там перше? Перше у нас буде оця хатина відбудовуватися. І альтанку, напевно, отак зроблю. Все, нехай відбудовується. Тоді вже доналаштуємо все, що хотіли. За лаштунками, щоб не чекати, поки прийде родина, поки відбудовується хатка, я зразу відкрив вакансії. Вакансію відкрив на торгівельному складу, щоб зразу прийшов керівник і зразу прийшов працівник. Ну і на ткачкарні зразу відкрив, щоб ми не чекали. Тобто там трохи доналаштування ми зробимо і все. Перша хата є, другу хату вони зараз відбудовують. Добре. Там, до речі, коли ви зараз дивитесь пришвидшення, приходив ще гінець з МРФ, я його трохи проігнорував, тому що все одно не ресурсів, нічого нема з ним торгувати, встигнемо ще поторгувати. А також де тачкарня в різноробах, я, коротше, цей запланував, щоб їм зробили тачки. Ага, вже першу тачку притягли, як бачиш, і працівник працює. А тут торгівельний склад 2349 вугілля притягли, працівник є, керівник є, все добре. Тут ще трохи віддекорувати, але треба ось тут зрубати дерева. Тут нічого зрубувати не потрібно, колодязь можна було б ось тут би поставити трохи ядки. Ну там подивимося. Коротше, все, що хотіли, ми відбудували. Відбудували і тепер воно працює. Налаштування – це вже зовсім інша історія, котру ми будемо потихеньку ще виконувати. Що в нас з дівчатами? Давайте подивимось. Шукають роботу 0. 0. А де вони всі? Що, дівчата всі подалися на різноробів чи що виконувати роботу? Ну добре, там же розберемося. Я хотів корівник відкрити, побудувати, щоб вони там працювали, ну треба буде якось вирішити, подивитися, де вони знаходяться. Якщо сподобалось, став лайк, вподобайку. Якщо хочеш подивитися продовження, що з цього села вийде, ну поки що все добре виходить, то ти знаєш, що робити. Рік у нас 1723, в скарбниці у нас 1646 гривень. Ну і звісно, як бачите, грошей ніхто не хоче, їжа у всіх є. Все добре. Дякую за перегляд, до побачення.